Я дуже рада його видіти. Зараз моя Ілона скаже, прийде, буде вона буде говорити по-англійськи. Окей, when Ілона show up, she'll tell you everything. Моя grandchildren. Grandchildren, внучка моя. Speak English, study English. Great. Tell her I've been trying to get in touch with her for many years. Finally I get to meet her. Він каже, що він з вами ще хоче сконтактувати вже дуже-дуже років тому, як пише. А я бар з ним, я його чекаю вже скільки років тут. Він каже, що він до вас писав щось 5 листів і ніколи не дістав відпису. 5 не було, я один була і я відписала. She says she only got one and she replied to it. Так, і писала, і головне, запрошувала його сюди. Він його ніколи не дістав. Я знала, я сказала йому, написала, де верхоляки живуть, в яких координатах. Тому, що він того ніколи не получив. Не будемо бачити. Ну, то все називати у нас політика. Так. Добре, ми дуже раді вас всіх тут зустріти. Ми зараз всі так очікувані того всього. Де вона, де моя внучка, вона буде з вами говорити. І я хочу... А ви не верхоляк? Ні, я чужий. А як? Ні, ну він верхоляк, а ви? Лодко Максимович. Максимович? Лодко Максимович? Так. Лодко Максимович. Я не маю нічого спільного з Острубовицьками. Добре, як це стало, що ви знаєте українську, а він ні? Я так само Лемко, але я вродився вже 2 роки по тим, як Лемків вигнали на німецькі землі в 47-му. Ну тут, в Європі родилися, так. Не в Америці. Так, я жив на по німецьких землях, як мав, от 49-го року. І як мав 15 років, так. Там нас дуже чекають наші люди. Добре. Ходімо туди. Я ще вроді в Любіні, коло Легніці, коло Вроцлаві. Так. І як мав 15 років, виїхав до Америки з мамою, і з батьком, і з сестром. Тож я вже там 15 років. Знаєте, що... Йдемо до нашої компанії, бо ви зазняли. За ним підемо. Всі представтеся, хто ви є. Ой, наша, це я представлю. Це наша дружина, нашого Лемка. Лемка, я тільки... Копчика, дуже відомого хірурга, який лікує всіх лемків тут. Ага. Пані Іванна Копчак, теж лікар, доктор. Добре. Дуже любимий доктор, всі її дуже чекають. Потрошки, кожного. Потрошки, так. От перед вами Андрейко Василь, це син Андрейка, нашого того Андрейка, який був керівником всіх лемків, як сюди приїхали. Він керував де, хто все. Такий мудрий чоловік був дуже файний. Добре. А потім він керував мебльову фабрику, тепер на пенсії. Ага. То його брат Іван Андрейко. Добре. Теж працював у різних говерментах і так далі. Угу. Далі Канюк, пан Канюк Михайло, він, власне, започаткував лемківське товариство «Безкиське земляцтво». Він починав Михайло. Далі йде Орусин. Дуже хочу себе та тим зупинити, бо це той Русин, прадід якого перше поїхав в Америку, 2 рази вернувся, скупив всю землю в селі і був самий багатший. Це той Лемко, який перший іммігрував за Америку, його прадід. Добре. А це вже його внука. Добре. Це теж Русин. До речі, я не знаю, як там йде, не знаю, як повідьте, там Станко, і... Станко Русин. Так, він з дому Грицьків, хто там буде у старих Лемків, то буде знати. Добре. У тім. То там, є, там? Там є пан Терлецький, цигана зять, цигана Василя, це Лемко, дружина Лемкиня, і він Лемко. Дуже Струбович, так. Добре. А то є Іван Бержаничин, або Свисток. Свисток. Свисток Іван і Струбович з верхнього кінця, коло верхоляків, сусіди, коло ваших дідів-прадідів. Як ми сусіди будуть? Ілона? Neighbors, так. Neighbors, так. Я мушу відповісти. Я лише знаю, що з тих верхоліків чи з другим. Це мій муж. Я 2 верхоліки. Русин Василь. Добре. Теж то кінця коло верхоліків. І Василь той йде в камеру на Америку. З Русинів багато, тихо будь. Як вас батько називався? Син Михайла. Син Михайла, Михайло. Та повно ми Русинів в Америці є. Так. Він тільки там Рашен пише. Тато Юрко не може розібрати до всього. То погляд, він керує лемками в броші, тут сидимо в нашому містечку. Ага. Дуже такий чоловік-інженер, який керує так само там, дуже так, приданий лемко і відомий. Керує, де це наша артистка пані Галі Терлецька, лемкиня, теж Струбовіщ. Пані Терлецька. Тепер пані Терлецька, оцього Терлецького жінка, Дарка Терлецька. Так, йдемо туди далі. Русин. Галя, ми зараз, Галя Русин. Теж Галя з Русинів, та пані Галя Русин, Грицькового Василя вийшла заміж. Нас у лемківському товаристві представляє, веде документацію, дуже ретельна лемкиня, варто її до Америки звести. Це моя племінниця Мирослава, теж із дому Лазоришиних.
А тепер вона Шелест, вона вже за теперішніх заміж вийшла, моєї сестри дочка. Вона керує лемками тут, в Ружнятві. Добре. Тут керує. Йдемо з русинів. Ага, ще раз. Русини, вони ж зараз варять, вони з Трубович, трубівські люди. Галя Русин, її дочка, сестра, так, сестра і онучка. Повісти мені про свого батька. Як ще називав? Юрко. Русин Юрко. То фамілія ваша. Так, фамілія цих. Так. Бо це є Верхоляк. Це не Верхоляк. Це Верхоляк. Тільки Верхоляк не говорить по-українськи. Верхоляк не говорить по-українськи. Так. А це... Мій тато. З не розуміє. Тату. Де Ілона? Ілона, куди сюди? Я мов, що переведу. Ні, так, Ілона, куди? Я тільки так, на ходу. Пізніше ще будете чувати. Тебе ще буде представити, хто є хто. Представ, хто це є. Що ніби мій тато, а їх тато, то двоє рідні браті. Her father and your father are brothers. First cousins. First cousins. First cousins, так. Добре, то є хто ваша? Данюк. Данюк, але ви з дому Селамаштіків. Сиданичових. Сиданичових. Це з Канюків. Там у мене тітка була в Америці. Тітка в Америці, тета. Повідьте мені ще раз ваше ім'я. Хто був ваш тато і мама? То був Магдалина Русин, Магдалина, мама. Магдалина і Юрко. Юрко Русин. А ваше ім'я? Галя Русин. Галя, Галя Русин. Так. Галя Русин, так. Русиникевич. Це Руза, а то ще є Русиникевич. Це є тепер Сидоряк, а з Юлянчикових. Добре, Іра. Ми це про що говорю з вашим мужем. Він тут муж, є, тут є, ні, муж тут. То не той ще. То не той. Це з дому Лазоришних, це з Трубівчанка, з Лазоришних дому. Значить, в центрі куток оцей Русинів жили, сусіди. Як ваше ім'я? Анна Лазоришина. То сестра Анна, так, додає. З дому? З дому Лазоришин, тепер наш напак. А з дому на Лазоришин, з Трубович. Так. Трубович Лазоришина, Юрка, донька. Добре. Добре. Бабички, це з Лішньої, то ваші люди, як я знаю. Де ви родилися? В Лішній? Коло Лішній, десь трохи далі. А ви де? Я ж от Сянока. От Сянока, ну то там недалеко коло Сянока, вони з другого села, з Лішньої. Бабич Марія і бабич Ганя. До чого? Ганя. Теж активні лемкині, які в нашому товаристві. А це їхня невістка Галя. Наша Галя Бабич, яка в нас теж товаристві дуже гарно нам допомагає у всьому. Вона в нас ще й красавиця, вона співає, вона танцює. Вона... Місцова, так? І вона не наша лемкиня Чистокровна. Чистокровна лемкиня. Це в нас... Краківського району, там село Вишиванка. Правда? Вишиванка, яке гарне село. Так, Мирослава, Наталочка. Вона тепер має рибчик, вона за місцеву вийшла заміж, але у нас з дому мама її, моя сестра Лазоришиних, ось твоя тітка. Це Наталка, це вона вже покійна. Так, вона покійна вже. І там такий коло вас жив, коло їх. Ілона, де ти є? Коваль. Коваль сусід, Ілона і Верхоляк. You had a neighbor called Коваль. Ілона. Коваль? Сусід Коваль. I had a great grandmother Коваль. Родина Антоні. Він каже, що його баба так само була з Коваль. О, баба Коваль. Так от якраз вони там по сусідству жили. Її тато і ваша бабця. Ілона, тато і бабця жили разом. Як буде? Тато і бабця. Your father and her grandmother live together. Так, ну до нас ти тримає, що ти? Я ж тебе просила, щоб ти допоможе мені. Зараз захотіли так люди. Вони собі закомандували, ми не можемо. Перекладає, куди сюди, Ілоночка? Галя. Оце є дуже цікава річ. Тому, знаєте, це є Лоцишка. Лоцишка з дому. Тепер Лазоришин, це лемкиня чистокровна і її дочка лемкиня ось. Галя і Галя. Мама Галя і дочка Галя. В центрі села жили Струбович. Струбівці. В центрі села, там був такий Федор Пазин, і якраз звідти щось мій тато, кажуть, Пазин. Повісти мені, хто був ваш мама і тато, батько? Тато був Федор. Федор, Лусишка? Лусишка. Струбовський, а мати була з Ветлини? Мама була з Ветлини, а брат був в Америці, але вже тепер він помер, не пише ніч. А мама з Ветлини була. Називалася? Назвала Ева. Ева Пазина чи як? З дому? Ні. Ні, у нас Светла не була Єва, як? Зюнич. Зюнич з цього, добре. Ні, а тут у нас є ще лемкиня. Це наша шановна пані Росенкевич. Іра, у нас Кальний, сусіднє село від Трубович. 2 кілометри від Трубович. Але вийшла за Струбівського, Росенкевича Михайла. Його нема?
Він зараз буде. А це їх дочка. Я дуже хочу взяти камеру, витримати камеру, бо вона голова нашого Бескидського земля, вона очолює лемківське товариство. Але я прошу так, це Мирослава, доктор, кардіолог. Всі лемки, кого було серце, йдуть до неї, я б задумно лікувала. А то прошу пана. Доктор, хірург, пан Копчик, там його дружина Іванка. Ми тільки що вас знайомили. На цілий район. Це наш лемко. Йдуть до лікарні, кажуть, дайте із Ліського. Йдуть до лікарні, кажуть, дайте нам Копчика. Я нікого не хочу, лише Копчика, аби мене дивився, аби мене лікував. Всі операції він зробив своє життя. І сини в нього хірурги. Це дуже у нас прекрасний лемко, який ми гордимося. Повідьте мені трошки про своїх родичів. Хто був тато, хто був мама? Родичі, мої родичі, так, тато Коваль, ну, по спеціальності, так. Мав кузню в селі, село Вороблик, Шляхоцький. Направду, ми там були тиждень тому? Так. Ви були там? Так, тиждень тому. Ну, дивіться, бо у нас верхоляків було повно, чому я так прибіг, розумієте? Було повно там. Так, в селі було прізвище. Зараз король Польський, Дошно і Риманів. Ну, Дошно то трошки далі, я на стації там, Риманов стація. Риманів Вроблік Шляхетський, Вроблік Королівський. Там Королівський. А Волтушову знати? Прошу? Волтушову. Волтушову. Чи знаєш? Чи знаєш? Зараз коло Дошно і Волтушова і Риманів здається. А, ну то тут Риманов. Знаю. Мій отець. Мій отець Волтушов. Ми такі близькі, близькі. Та ще повісьте мені ще раз, як ще називав ваш тато і мама? Тато мій називався Копчак Іван, ну, власне, кажуть Степанович, а у нас кажуть Степанович. Знаємо, що батько був Степан. Мама Анна лежить ще. Тато помер давно, а мама бідна так. Ледве-ледве. 90 років вже. Добре, дякую. Вернемо до вас. От ще маєте одного русина. Ми вже були. Це Галя Луцишка, ми вже взяли інтерв'ю. Це русин Матвій. Він є із тих русинів, що перший прадід був в Америці і вернувся. Два рази їх в Америці. Америку. До світової війни. Економічна еміграція. Чулопів. Так, пані бабочка, хто з ваших країв, хто з ваших від Сенока, десь там далі було Лісної, не жили. З якого ви села? Лісної, то моя Лісня. Братова. То вони братова і вони від землячки, наша лемкиня, дуже активна, гарна жіночка, господиня і славна така пані Марія. Так, добре. Пані Марія Барич. Так, вже ви говорили, нам вже говорили. А то є пан Сидоряк, він з Ветлини, від Стробович, там дальше село. Але він такий у нас лемко, інтелігентний, який все тільки прийшов сюди, приїхав і зразу дався торгівлю. Торгував в магазинах кругом, продавав. А тому трохи й багатів. А ім'я ваше? Василь. А батько хто був? Іван. Іван. У Ветлині. Так, у Ветлині. Добре. Добре, бо знаємо багато других таких. Знаєте, що я перестану по-українськи, а по-лемківськи буду. Говоріть по-лемківськи, ми нам краще по-лемківськи. Ну-ну. Що я вам казати? Забув. За тих людей, які ви багато знаєте світ. Так. Юрка має 50 других таких хлопців, як він, що заінтересовані знайти своїх родичів. Своїх родичів, так. Так що зато питам ще вас всіх. Ага, бо там ще других. Дем про Стрибовиська. То був другий села, котрий я пізніше прочитав. Ага, добре. Добре, пан Вельгус, наш Іван Вельгус, він з яких країв? Ясло. Ясло. То від Сяну далеко чи ні? Далеко. Сенока далеко. За Перемишлям Ясло йде. Тиждень тому воно Перемишля. Ясло, так? Там Граб, Жидівський, це під чеською границею. Ну, можу сказати, що з той лемко, який разом з нашим отцем деканом зуміли відкрити прекрасну капличку, і ми подивимося і знімемо. Вони так з Божою поміччю працюють і живуть, як треба. І це нас лемко, на кому ми впираємося, нашому варисі, на все. Якщо треба зробити відповідальне, дзвоним. Кому? Вельгусу Івану. Той не підведе. Добре. Ілона, переводь трохи наступна, пану Верхоляку. Наступна це наша пані Жунірович. Це дружина нашого отця декана, священника. Священник не лемко, священник місцевий.
але лемка, між лемками купається. І тут, і в Америці його син між лемками. Він нам ще багато про лемки розкаже, тому що він там буває у вас в Америці. Так. Ваше ім'я? Син там є. Марія. Марія, пані Марія Жунірович. Добре. І наш отець-декан, пан Жунірович, якого ми шануємо. І наші всі зібрання не збуваються без цього декана. Тому, що... я привик до лемків, тому так. Що я з лемками ріс, я сам з Калуша. Ріс лемки до школи ходив. Я з ними вірюсь і знаю, бо бачив, як вони приїжджали в той самий час, як було прикро і тяжко. Я розумію, що як по-лемківськи. Мову знає прекрасно, так. Добре. Люблю такі поговори, яка южна стала така мода, чи то стара, чи то молода, підстрижена, підголена, чи то гівка, чи то жена. Добре. Так, то пані Галя, це з дому Лазуришна, це моя сестра. Значить, тут вона у Лемкині в Рожнятові живе, значить, дуже веде теж таку, так любить зайнятися лемківщиною, дуже завидує тим, хто в Америці. Вона страшно хоче в Америку. І Бог її. З дому Лазуришина, а тепер? І тепер сина селечко, і семки, в неї два чоловіки були, один помер, та другий. Так що вона, але вона дуже уважає американських лемків. І каже, що це щасливі люди, яким Бог поміг туди добратися. Хоч і нам той, тепер тут непогано. Той другий чоловік не хоче гриби їсти? Їв би сьогодні, але гриби в нас є. Я у Мерчі був між лемками, то я там... Як тут село, як тут село? Пасейко. Пасейко. Тобто дуже велике місто. То місто чи село? Місто, так? Пані Канюкова, там ми Канюка представляли, це Канюк. Струбович з нижнього кінця, Марія Канюк, тепер на Гах. Вона, правда, вийшла за місцевого, за Бойка, але тепер уже у неї лемкиня, вона є чисто, ніби чистокровна сама і дуже любить лемківщину. З дому, вона, з дому Канюк. Це тепер вона Гах. Гах, а з дому вона Канюк. Тут її брат Канюк, який Михайло Канюк. Марія Канюк. Марія Канюк. Тато Микола, тато а мама Микола. Була з Зубрячого. Зібрячого, так, Зубрячого, так? Мама моя. А село з дому як? Мамі? Гусяниця. А мама як? З дому мама Гусяниця. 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 Ну, дуже цікаво. Це що, капусту їсть? Так, тихенько. То наша пані Ганя Попович, вона вийшла за лемка, його нема тут того чоловіка Поповича. Станко. Він жив в Струбовищах, аж у самому кінці села під лісом, під Безкидами. А вона сама з Лішньої, десь з ваших там країв, де там ви там далі. Ганя Попович у нас дуже... Хто? Тато з села Заразко Риманова Здрої, кого Щанока, Волтушова. Вони всі переїхають до Теофіпілки, кого Козови. Коло Козови, так? Так, там, вони, там є три села. Баутянка, Дошна і Волтушова нараз приїхають. Ага. Нам говорили ніби щось, що то їхати, чи баба, чи мама з нашого села була, з Лішнього села. Моя мама от Дуклі. Тісно. Знає, Дуклі? Дуклі, то може чую Дуклі. Чули Дуклі? У нас записано багато про Дуклі. Дуклі є з Івла і вона з села Герова. Так. І більше поїхала коло Самбора. Ага. З Герова. Коло Самбора, так? Коло Самбора. Так, а то в нас незвичайна лемкиня. Це вона невістка того роду русинів, що були в Америці, скупили землю. Я вже не третій раз кажу. Це мої, мого чоловіка родичі, ось він стоїть, Матій, а це пані Шура, Олександра. Але в неї прізвище з дому, у нас Полтави. У нас таке є місто дуже, де гарні дівчата. Бо самі бачите, що красуня зберегла роду. Вона Весна, прізвище її Весна. Ілонка, перейди цьому верхоліку. Як називається Весна? Чоловік. Так, Весна. Весна. Ну так, так. Олександра. А то наша Слава по Русин. Русин, вона сама нечиста лемкиня, тому що її батько женився на місцевій. Він покійний, ми співчуваємо пані Славі зараз, ми знаємо. Шкода, що не могли змобути. Але він був вже старший чоловік, теж такий чоловік, що їздив в Америку, був свого там брата Бережанського, що знаєте, будете знати, там ніколи Нью-Йорка. 95-му, там вже живуть вони, може Бережанські вони дивитися. В 89-му році перший. Так, так. 89-му. От. А тут її чоловік Іван, то він з роду русинів, з тих багатих русинів, які перші лемки поїхали в Америку. Перші струбовищі. Перші, то вона в тім роді вийшла тепер за того русина заміж.
І отут він є. Повісти на ще сіла. Раз про ім'я і назвисько свого тата і мами. Подоляк Станко Васильович. Так, Станко Васильович. А мама? Походить з Лемків. А мама походить із сусіднього села Струтина. Струтина. Там відки той крав всі вашого на передачі по Америці. Сусіднє село. Мама називається? Ганя. Ганя, як пишеться? З дому? Якимів. Якимів Ганя. Так, то вона місцева. І вона вже її дочка. Ну, але вона знову зарусна вийшла і у Лемківську тя потягнула її. Добре. Так що Струтинський рід загубився трошки. А вас? Ви знаєте, теж русин. Тут сьогодні русин не розбереш. Станко русин. Станко русин. Станко русин. Його вуйко весь час жив в Канаді, там і помер. Дуже такий цікавий чоловік. Батько був теж дуже цікавий. У нас авторитетний гоноровий Іван Русин. Ми казали, Іван Русин помер уже. А він у нас є, у нас Станко Русин, Станко Русин. У Канаді теж. І в Канаді був так само, їздив туди, так що... Повісти мені про свою маму, ім'я, мама, з дому. Сама з дому, це називає то, село мама. Береги. Село Береги, так. Нація, Труболь. Так, а як писалося? Верхоляк. Верхоляк. Нація, берегів. Приводь. То домашній, її фамілія. Нація, Верхоляк з берегів. Село. А вженилася вдома за тата, мав, вже з Трубовіська. Ще раз тата ім'я? Русин Іван Іванович. Дякую. Там і дідо у Америці помер, і баба померла, тітка. Михайло, ми вже знайомі. Я знаю, Юлянчиків, дочка його Мирослава, яка керує нами, Мискитським землятством. Ну, це особливий Лемко, який за Лемківщину стоїть і хоче, щоб було так все сказано про Лемків, як дійсно було, а не як хтось собі хоче сказати. Бо він все гонорує стурбовищами. До речі, я один теж з русинів, з Рицькових, Настя. Вона, до речі, тут живе у цьому, у Рожняти, вона дома Струбовищ. До речі, її батьки, Ілона переводь, її батьки сусіди Верхоляків. Her parents are neighbors of family Верхоля. Як ще вашу тата і мама називають? Василь і Єва. Василь Русин? Uh-huh. І Єва Русин. Євка. А Євка з дому як було? Гречковий. Uh-huh. Ну з дому це казали так, по-сусідську, це не прізвище. По вуличному. Ну мама, як мама з дому? Фамілія. Русин? А тато? Ні, тато. Я вже не знаю. Ну та як, то в нас дому не було, тато був русин. А мама з дому то мала інше прізвище? Якщо б родила, то не була русин. І добре, що дід був Грицько, то не вуличне прозвище Грицько. І мама русин, тато русин? А може був дід Грицько? Дід Грицько. Дід був Грицько. І мама русин, і тато русин. То таке буває, Гриць, добре. Найс. Ілона? Так. А ну спитай, Верхоляка, як його? Наша Марика. Америку поїдемо, є? Міхал Бережанський, то буде все у виді. Що коштує, не смію питати? Як? Скільки коштує? 900 доларів. 900 доларів. Та це вже найновше. Але твої вірш? То що покажемо Михайлу Бережанському, прийдемо до мене? Так. Він буде пізнавати. О, він нас пізнає всіх. Я у Бережанського бував. Так? О, так. Там гори влітку Албани. Так, я там був. Та в них син там є? Син там. Добре. Син там? Він у Філадельфії. Добре. Все. До каплички підете, там я побуду Оленшу, покажете, яка капличка. Бережанському. Повічте ще раз. Прошу. Повторте. Пану Бережанському від Поповички. Гані, дуже сердечний привіт. І поцілунок такий, що... Сіяни за походженням, американські лемки. Пан Юрко Верхоляк, прошу. Вітаю моїх вітами нашими усмішками радісними. Дуже ближче. Йдіть на торчатку. До слова про заступника товариства світовому конгресі лемків, яку певно наші гості читали в американському журналі Лемківщина. Прошу. Моїх дітей, Господи, молю і благаю тебе, не дай пропасти мені і моїй родині.
моїм людям, що пізно посіяли зерна священні. Дякую, діти веснують, а коли і що збирати будуть, не знають. Боже милостивий, зроби так. Допоможи втримати у пам'яті всі красоти краю, безкидів наших багатих селюцьких чистих вод у ріках Бистрому, Попри. Наділи моїх дітей, внуків і правнуків всіма дарами Святого Духа, як мудрість, розум, рада, мужність, знання розуму, відрізнити добро від зла, щастя від нещастя. Дай мені мудрості оцінити добро, бути вдячною за добро. Я хотіла би вам, пане Максимович і пане Верхоляк, сказати, що вдячна журналу «Варта», що маєте цю можливість поклонитися редакторами і видавцям, виступає на конгресах і навіть недавно в Києві бачив, хто там виступав, то їм подякувати за те, що нас дракували. Ми у нашому безпецькому землярстві, я хочу сказати, Стругоцький земляк, мій перший сусід, отут його якраз родича, тут його близько. І це теж людина, в якій ми поклоняємося, ми навіть і передаємо йому привіти, і вам, і всіма. 16 чи 12 червня 2001 року, напевно, ми будемо збиратися і це відмічати. І буде та книжка видаватися, там теж вона відкривається цією молитвою. То я хотіла би вам у знак такого духовність, за високу духовність подякувати. І щоб така молитва вашої матері, вашої баби у житті, у ваших всіх ділах, бізнесових, у ваших діяльності, у ваших кар'єрі, у вашому збагаченні, взагалі, про кожного, зокрема, всі, і правління, і брощів, і Рипне, і Рожнятів, про кожного є слівце, скільки можна було надрукувати в межах 100 років. Чи не підписував? Я через 15 хвилин переключала. Так, це такий момент. Хто не переключав? Бо Катерина Юрка, напевно, хоче в той момент піти, будь ласка, до неї, коли вона буде підписувати. Наші гості хочуть про що багато вас розпитати, та й кожен з вас має що запитатися. Розпорушили лемків по цілому світі, країли не тільки карту Європи, але і серця великих та малих народів. Пройшло більше ніж піввіку, як жителів Західних Карпат лемки було насильно виселено з своєї історичної батьківщини. Але й досі болить, щемить усіх лемків невідступне, як біль питання. Чому? Мучить це питання і тих, хто не пережив тих страшних поневірянь та лихоліть. Події тих років живуть в розповідях батьків і дітів, змушують пам'ятати, чиїми діти іде наше коріння. Тож я проголошую перший свій тост за той неповторний лемківський дух, який живе у кожному з нас. Бо нема просто українця чи американця. Як можна бути українцем, не знаючи коріння свого роду, говірки, пісні, звичаїв батьків? Дерево без коріння не може рости ні принести плоду. Це пустоцвіт, безликий, сірий, непримітний нічим серед інших собі подібних. Бог створив кожну націю, етнічну групу, щоб вона існувала, виробниками різних етнічних груп, що є в більшості родин, як і в Україні, так і в Америці. Коли людина знає і Меленківський,
і бойківський, і американський етнос. Від того людська душа лише збагачується, стає ще соковитішою, колоритнішою. Ми не маємо морального права занедбати культуру наших батьків. Це наш обов'язок перед нашими дітьми і Богом. Наше коріння не повинно щезнути, щоб піти в небуття. Яке коріння, таке має бути насіння. Прошу розмити наш перший тост за світочів лемківського духу, які, долаючи океани, тисячі кілометрів, прибули вклонитися батьківським порогам. Прошу налити перший тост за лемківський дух. Пане Боже, я прошу поблагословіть. Господи, благослови, їду і напити цей, напожив всім людям завжди, на віки віків. Амінь. В ім'я Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі лемки, сьогодні прийшов цей час, як кажу, за 50 років скоро, де ви знову згуртовуєтеся у місті Люди. Чи Бойки, чи Лемки, чи Гуртули. Це ви всі однакові, як повіспівали, ми гайдамаки, ми всі однакові. І тому ми всі є українці. Але то, що ви перебуєте, ці люди, які уціліли, це дійсно чудо, що ви стали живими, бо ви споминаєте свій рід. Ви зберігаєте свою мову, ви зберігаєте свою традицію і також, як розказувало, яке коріння, таке і насіння. То, що ви не цураєтеся свого роду, ви не встидаєтеся. Я пам'ятаю, коли я був малим, в моєму рідному селі був один лемко. Це був лісничий. Його питали, хто ти є? Він каже, я єстим лемко. Так він все відповідав, так себе титулював. Він казав, що він лемко не крився свого роду і не встидався. Отже, зараз так Бог дав, що знову ви зустрічаєтеся. Дуже ми задоволені, що ви приїхали на землю, на Україну. Пішли на свої сторони, там, де ваші батьки, діди, прадіди родилися, де вони засівали цю землю і жили. Лемківський край, не думайте, що ви багатий є, і дійсно багатий був. І мовою своєю поговіркою, і традиціями своїми він був досить. І лемківський край мав дуже багато розумних і вчених людей. Ми тільки не буду споминати, церква була ваша, тому, як ми з вами, лемки називали свою церкву, ви мали все давно, хто такий був Сембратович? Це був кардинал, український греко-католицький священник, або він був кардиналом, дорогі мої. Це була висока особа, той час і багато було людей, які ширили свою традицію, свою також, як кажуть, поговірку, і трималися свого того, що вчили. І ми пам'ятаємо ці слова, які сказують письменники. Наша ненька говорити, ненька наша мила. Отже, та мова, та традиція – це є мамина мова, яка вас навчила. Ви вже і забули її, ви вже і не пам'ятаєте її. Але зараз прийшов той час, бо Бог милосердився над нашим українським народом, над нашою церквою.
І тому знову вернув нам то, де так наш народ очікував. Правда, земля ваша опинилася по той бік нашої батьківщини. Хоч ну, так історія поділила, так воно вже і мусить бути. Тому то, дорогі мої, вип'ємо, піднімо цей тост за наших дорогих гостей, за пана Верховника, за пана Максимовича, у нас тут і багато Максимовичів. Вона фамілія ваша, є. Ну, ви тільки там живої. Бажаю вам щастя і здоров'я, щоб ви частіше приїжджали на Україну. Не забували свої рід, звідки рід вас походить. Пане Максимович, нас карутки разом. Будьме! Будьме! Будьме, Ленки, будьме! Будьме, Ленки. Покажи мені мапу, хочу вам подякувати, від мене Юрка, що ви нас так тепло прийняли тут. То для мене третій раз на Україні. Я тут був в 93-му році, перший раз в Тернополі, пізніше 2 роки пізніше, в 95-му. Бо по батьку всі весело вигнали, не вигнали, вони в 45-му році так само поїхали на схід. За ними знаю, що на силу виганяти. Пішли до села, де Опіпілка позовив, Тернопільського посту. А та справа з Юрком, вона ще тягне вже 5-6 років. Ще дописуває, як читає газету, так що він мав більше матеріалу. І зробив цю книжку. І на, може, двох або трьох сторінках пише о ту битву в Струбовисках, котру хтось написав і описав, як то було, хто загинув, кого забрали на Сибір. То була річ, що навіть є наочний свідок того, що там було, до Гнеска живе в Польщі, і це можна споткати. Та особа мав прізвище Плишка. Прийшов лист, отпис, що він вже в ложку лежить, не може вишідувати. А от його дочки прийшов лист, і вона пише, що ви так нас далеко глядати, а ви навіть мати когось із села Струбовець в Америці. Тому особам із Михайло Бережанського. І тут є такий його адрес. І телефон. Він пізніше дзвонив на той телефон, він теж не дзвонив, він теж написав один лист. Місяць минув чи два, ніхто не відписується. Другий раз пише. Знову, другий раз не було відпису. А може за другим разом взяли і зателефонували на номер, що ти був на телефонській сторінці. Не. Я йому дав знати, що був телефон, але зставив таку відомість. Вони вважають себе розговорювати. Вони ще зводи, що поїдемо. Дуже гарний Коленківський наш особ. Що має книжку його? Васу Мазева. А його брат Семан, тобто Семан, а брат Васу наша Калакорна. Він малює Коленківський. Ми там поїхали, дуже нас тепло прийняли так само, не такі нас пустити. Ми виїхали десь о 8-й вночі вдома, то ми о 1-й ранку приїхали, а о 6-й треба вставати до праці йти. Але дуже було приємно так. Відійні матеріали, знімки, фотографії. Він то трясся, щоб ту фотографію взяти до себе, щоб робити копії, щоб книжку дістати. Бережанський йому все дав. Він то перевів на англійський, я йому перевів на англійський, він то більше записав. Та що тепер ми до вас принесли на разі грубша, і там більше інформації, навіть з тим, що то по-англійськи. Я тут трохи тут записав, і не знаю, чи я що повів, чи ні. Так що, то, що Юрко, що ви тут тепер ведете Гнеска, воно ще почало 30 років тому. Юрко вже 30 років глядає, тато ще вродив в Америці, він ще вродив в Америці, так що нічого ще звіда не міг спитати, але ще тоді не інтересував. Дідо вмер в 65-му році. І десь так в 70-му, 30 років тому, він почав проти думати, глядати, 15 років тому був в Польщі перший раз. Так що дуже вам дякую за прийняття, що ви тут прийшли до нас і так котрому сльози те, що і то зрозуміло. То є дуже близьке. І з нами якби тяжке життя перейшли.
як і перші роки будуть трудні для вас, так само з нами. Но часи ще міняють, я тут виджу, я тут третій раз, і виджу, що ваше життя трудніше щороку, так само. Якось змінимо ще зайти, там не може йти діло і діло. Навіть ми тому не можемо порадити. Ми маємо свої справи, заняття, жени, діти і так далі. Дуже вам дякую, що прийшли. То ми дякуємо. Yeah.
Я за то добрі маю, серед села хижу маю, гой-я-гой. Маю хату на брежечку, серед села фраєречку, гой-я-гой. Маю хату на брежечку, гой-я-гой-я. Маю хату на брежечку, серед села фраєречку, гой-я-гой. Добрі тому коса косить, живо мило їсти носить, гой-я-гой. Добрі тому коса косить, гой-я-гой-я. Добрі тому коса косить, живо мило їсти носить, гой-я-гой. І моя би так косила, живе мило бі носила, гой-я. Гарно, настільки прекрасно говорив про наші гори, про наш рідний край, з якого нас вигнали. Знак того, що ви прибули до нас, Брожнятів, я хочу подарувати вам книжечку, яка називається «Украдені гори», бо вони дійсно у нас украдені. Дуже я вам вдячний за то, а я маю ще оказію. Дуже вам вдячний за то. Як маєте про оказію, знаєте єдну річ, яку я тепер збирав, лемківські співанки. Я хочу їх показати на інтернеті так само всім. Я знайшов дві книжки, і обі книжки були видані на Словаччині. Рік тому має всі 200 співанок, котрі були співані на фестивалю «Маковицька струна» в Бартойові. Ігор, так? І я чув, що навіть тут 20 років тому видана була книжка «Лемківські співанки». Я не маю. Хтось може має, хотів би зробити все. Про наші гори пишуть. Честь старого співати. Від сім'ї. Від сім'ї. На знаку Брожнятів. Михайло Іванович. Михайло Іванович. Я вас зберігаю. Дуже дякую. Сам!
Вся біль, вся туга, і хай американські леді згадають
тяжкі часи, бо нам було дуже-дуже тяжко нашим батькам і мамам. У той 46-й рік, 1946-й рік. Чиє ж то поличко не орано, чиє ж то поличко не орано, руснаки, руснаки, занедбано, руснаки, руснаки, занедбано, руснаки, руснаки, занедбано, руснаки, руснаки, занедбано. Як било полечко те орати, як било полечко те орати, зачали у черни годавати, зачали у черни годавати, полечко не мали чим орати. Світі. Но я думаю, що настане той час,
вкладаються і зроблять могучу нашу цвітучу Україну. Я цьому впевнений і, мабуть, так буде. Дехто ще трохи хто, ми терпимо. Терпимо і терпіти будемо, але ми доборемося. І ми до вас приїдемо в гості. Так, от завдяки. От так, що... так. Ми віддачу, як не вам, вашим дітям, наші діти віддадуть. На думку прийшли мільйони душ, котрі вертають своє життя за вільну Україну. Не хотілося вірити, що перший раз тут в Україні. Часи ще міняють. Люди казали давно, що Совєтська імперія ніколи ще не розвалить. А другі були такі дураки їх називають. Казали, що воно прийде час, якщо пхне, то ще розвалить за пару днів. Так що стало, не хотілося вірити. Тепер... Я по Західній Європі поїздив, з Америки до Канади, по залу поїздив. Не хочу ще вірити, що Україна стала ще незалежним без вистрілу, без єдного вистрілу. Без бою? Так. Так ще стало. Ніхто про це не так само буде мати. Не вірить? Так. І єдну річ, яку я тепер виджу на Заході, граничі замикають. Я був в Перемишлі 3 дні тому. Знав, що ще діє між нами, а поляками оперемо, треба показувати. Це буде те, де хочете. Так воно буде тут саме. Так що, дай Бог, такі ще так до добре. Ланку, ланку, де з курмістину, чого сприєш на Україні? Ой,
вочі і заб'ю, ой, заб'ю. Я не знав, падиш та й заб'єшся. Падиш, падиш та й заб'єшся за морозі. Падиш, згорбю, що не можна собі збабати. Садкували, коли туди приїхали, нам розказували, ви були малі, ви як ви там виросли, ви виросли там, так? І от що ви пам'ятаєте з дитинства, як ваші, як ви садкували? Коляду, Йордан, значить, воду святили, Пасху. Паску. Ну як ще щось запам'ятати? Тепер я знаю, як ви тепер старте, а які коли мали 7 років, 10 років. Тоді ще ваші тато і мама, мабуть, так робили, як там. По, як вони були на Лемківщині. А то там всі родини. То, що розземляє по селах, одну родину тут, другу там. І пізніше там за 3-4 роки вони ще на роверах їздили до Петуваліща. І в тим селі, де ми мешкаємо, то на 45 номерів 15 було в Лемків пізніше. Ми до себе жили по Лемківську, при Полаках. Ми ще не встигли, бо у нас було хто? Дуже. Традиції були так само, бо як і в Лемківщині. Так, як було. І там вони так продовжували. Так. Але тепер вже певно по-американськи. Я пам'ятаю, що тато греко-католик, уніят, так. Мама православна. Я греко-католик, бо в Польщі тоді на православне не міг встити. То від часу до часу польський ксьонс приходив потім з мамою зробити греко-католичку. І ще не вдало. Була ж православна до кінця свого життя. Так. Поїхаємо до Америки, то так само. Бувалися в великому місті, в Нью-Йорку. Так подала мама страву, як і в краю, там 12. 12 страв. І навіть тепер, як був в Флориді, там наших ленків, от Тилаву, от Барвінка, там як ще перевели на Барвінку, то так само і зупа з грибів є, і пироги, і що, і кіселичу так само. Кіселиця. Бо я вже думаю, як це зварити. Так, я б хотіла. Це тим році, як то було і втоді, так і тепер маємо багато добре часу. 3 роки пізніше прийшли трудні часи, де люди продавали яблука на вулиці, щоб заробити 1000 центів. Ну так. Я тих пуль назбирав, мам технологію, що награм їх на комп'ютер, позбудуся шуму. І пізніше награвав на компакт диски. Не на касети, найновша технологія компакт диски. Я їх привіз до Польщі, до Горлищ, до священика там православного отця Романа Дубеца. Дві години в Лемківську награм з Вешів, з Окстин. Треба розуміти той язик, мало нас є, що розуміє. Так, так. Я їх привіз до краю, до... як це називають, те, що доводять лемковинам? Сянок. Петро Трохановський і його брат, який з місця називався Ленко Парк в Нью-Йорку, награв їх фільм, півтора години до гості, Лемківське вишива. Кілька частин люди їх не живе. Це було 36 років тому. Я до фільм так само награв на касети, приніс до гості, так само роздаю, роблять копії. Я вам прирікам одну річ, я тут не буду співав, але я тим нашим гарним красавицям, красулам попросив ті компакт диски і Лемківське вишила на відеокасеті. Я сподіваюся, що вони вас всіх запросять і будете мої собі оглянути на телевізорі. Добре? Добре, що ви не забувайте. Кожен було свій край, не забувайте свою землю. Не згодьте всю свою традицію. Тому, дорогі мої, шановні, для вас випала велика честь, місія виповнити волю своїх дідів-прадідів, щоб зібрати всю історію, щоб та історія збільшилася. Це не тільки Лемківщина, там, в Америці є. Є гуцули, є бойки, подоляни, підір'яни, полтавчани і інші регіони, але всі українці. Був я там, я бачив, як там народ гуртує.
Я бачу, як вони любляться між собою. Чому? Тому що ви перебули біду. Ви дуже перебули. І ви розумієте, і ці люди, вони, бачите, вірять в Бога, вони вірять в своє майбутнє, вони вірять в те, що Україна є, і вона вже буде. Ми віримо в те, що і скажемо, як казали колись, що ще не вмерла Україна, і вона не вмре ніколи. Вона вже є, як всі народи, чорні люди, чи азіати, африканці, здобували так само свою державу кровопролиттям, хоч наша Україна багато крові віддала, але що так, як пан Васимович говорив, сталося дійсно, це Бог так дав. Без кровопролиття машина розвалилася, і зараз ми повинні думати о другому. Думати, що сталося для нас время часу. Отже, я хочу, то ще не кінець. Торжества, що є, це буде продовжуватися. Але я хочу подякувати від всіх вас, вам, пане Верховняк. І ми дякуємо. Щоб ви були здорові, щоб ви несли ту історію свого краю, свого регіону, щоб було записано колись. Прочитаю в книзі, були такі люди і боліли за своїм народом, за своєю батьківщиною. Отже, ми вам побажаємо щастя і здоров'я. Нехай Бог вас хоронить на кожному кроці. Бо бачимо, які випадки, чи в повітрі, чи в поїзді, чи в автобуса, на дорозі буває нещастя. Будьте обережні, вірте в Бога, а Бог буде з вами. Ми вам побажаємо, вам, вашим родинам, вашим діточкам, всім, щастя і здоров'я. Нехай Господь Бог благословить вас. На много я вам і благо літа. Благо я літа. Бо серце не дає за
українській, написав по-українськи цю книжку про Стрибовиська. І я так котрі з вас вже віддіють цю книжку, книжечку. Так що ми тебе принесли найновшу її версію. І так само вона останеться в передавці. І маємо багато фотографій і другої речі. Ксьонц по Богославі. Книжка по-англійськи, котру видав Юрко Варголик. Про Стрибовиська. Бо на самому село Стрибовиська і його історія написана Михайлом Бережанським. Ну, він, я то перероблю на англійське, українську частину, він більше додав багато своєї книжки польської про Стрибовиська, як ще поле називає, як ще поточок називав, то все додав. Так. Воно є тут тільки по-англійськи, воно є писане до людей в Америці і в Канаді. Ми розняти, то значить наше знання, тут добра господиня, і сіл накрити, і гостей прийняти, і лад дати собі, своїм дітям, мужові. Прошу, Мирослав. Не подати. Шановні мої рідні, я так вас назву всіх. Тому що кожна друга сім'я сьогодні тут сидить, я вважаю, що це моя родина. Тому що це близькі, знайомі, селенки, села Стрибовиська, де родилися мої батьки. А я з роду Антонівих, Федор Антонів, мама із Пазиних, я не стидаю з того роду. І дуже мені боляче сьогодні сказати тут. Не плач, Мирославу, все добре йде. Дуже приємно з вами всіма зустрічатися, що сьогодні приїхали такі гості до нас. Але просто в нас співпала така дата, що ми післязавтра відмічаємо триріччя, як ми втратили найдорожчого батька. 5 років ми втратили свою маму. І я дуже щиро вдячна всім людям, як вони сьогодні хвилини мовчання віддали тим, хто вже не може більше бути серед вас. Рося, тримайся, Мирослав. Я дуже схвильована, але мені дуже-дуже приємно, що я тут серед вас. Мені здається, що я сама наймолодша лебідня. Бо я ніколи не стосуюся цього, і де би я не була, серед яких людей. Я завжди з гордістю говорю, так, я лимкиня. Я не належу до виключанок, я не належу до росіянок. Я лимкиня, і я не винна тому, що в тому такому році операція «Вісла», як наших батьків та як псів сюди привезли у тих вагонах, і мені дуже боляче було слухати, коли мої батьки, мама і тато, розказували, як їх привезли на стацію у село Криховичі, зараз вона є Рожнятів у нас. Я привезла їх сюди в Рожнятів, як мій дід розказував, що він 3 ночі ночував під відкритим небом, тому що йому дали хату, яку він зайшов, а там, дорогі мої рідні, дорогі лемки, було по коліна крові. І він сказав, я ніколи тут не буду, я ночую під відкритим небом, Господь Бог нас охоронив, но в цю хату я ніколи не зайду. В цьому Рожнятові поселилося, як я кажу, найбільше лемків із Стрибовиська, скільки я знаю. Тут кожна друга хата – це хата Лазуришинів, тому що я походжу з Лазуришинів. Тут моя родина, ось моя рідна сестра, одної немає, яка в даний час поїхала дуже далеко, далеко дуже від нас. Додай Бог, аби вона там, Бог її охороняв, аби дав їй здоров'я, сили, аби вона могла приїхати до своєї рідні, яка... Як колись наших батьків відвезли сюди, так вона зараз поїхала, щоб заробити на тихвім, тому що у нас така економічна скрута зараз в даний час в державі. Тут мої найрідніші, Катерина Юрківна, рідна сестра моєї мами. Хоч по мамі не рідна, але по батьку рідна, я рідняюся з нею. Тут двоюрідна сестра Галина Федорівна Лазуришинів. Тут Рідна мамина сестра. Анна Юрківна Лазуришин. Не бачу ще одну по татові. Галина Юрківна сидить. Тут наш весь рід. Я щиро-щиро вдячна всім вам, лемкам. І я би хотіла, щоб ви передавали нам, молодим, тому що ми дуже багато не знаємо того, що ви пережили. Батьки нам розказували, але це досить мало. Згуртуємося все ближче.
Частіше зустрічаємося, розказуйте нам, тому що ми багато дечого не знаємо. Я щиро-щиро всім вам дякую і хотіла би, щоб ми не в далекому майбутньому знову зустрілися, поговорили, розказали би нам, тому що, як ви бачите, роки проходять. Ми, як то кажуть, дорослішаємо, ви старієтеся. Ми вас втрачаємо, і ми багато дечого не знаємо із вашого життя. Я вам дуже щиро всім дякую, що ви сьогодні запросили нас сюди, молодих, що ми з вами посиділи, поділилися всім тим, що було, яке ваше горе. Тому що я ваше горе всіх сприймаю, так, якби це було моє горе, тому що це пройшли мої діди, мої батьки. Ну, і я вважаю, що я з ними разом прийшла. Можливо, я би не хотіла бути нині на цій землі, хотіла би бути там, бо в тому, що мої батьки все казали. Нині мені віддайте все там, і я їду туди. Я лишаю все тут на цій землі. Я поїду на свій рідний край. Хоч не раз йому давали запитання, а діти? А він каже, а діти як хочуть. Діти родились тут, а ми їдемо до себе додому. Я щиро всім дуже дякую. Пара сьогодні я сприймаю.